Застрелив співмешканку. Жахливий інцидент трапився 3 червня ввечері на вулиці Грушевського у Рівному. Наразі відомо, що 29-річний місцевий житель за незрозумілих обставин вистрілив із мисливської рушниці у голову своєї 20-річної співмешканки. Чоловік викликав швидку, втім медики, які прибули, лише констатували смерть дівчини. За фактом умисного вбивства слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Те, що трапилося, неабияк шокувало сусідів. На камеру ніхто з них коментувати цей інцидент не погодився. Втім, у приватній розмові зазначили, що підозрюваний разом зі своєю 20-річною співмешканкою переїхали до цього будинку близько місяця тому. Тож, як слід познайомитись із ними ще не встигли. Відтак і сказати про них їм нічого. З власних джерел нам стало відомо, що загибла уродженка села Корнин, що на Рівненщині. Перша вчителька дівчини Наталія Денисова розповідає, уся ця історія і досі не вкладається в голові. Покійна зростала у благополучній сім'ї, завжди радо допомагала оточуючим та страшенно любила це життя. Прийшла Таня до мене в перший клас, вона виховувалася в багатодітній сім'ї, добра, лагідна, роботяща, весела, працелюбна, дуже хороша дівчинка, мала багато товаришів, друзів. Все, як найкраще можу сказати про цю дитину. Сім'я дуже хороша, її мама – вчителька в нашому закладі, теж вчитель початкових класів. Пані Наталія додає, дівчина навчалася у Корненському ліцеї 9 років. Згодом вступила у один з рівненських коледжів та паралельно працювала за обраним фахом. Була доволі самостійною та трудолюбивою. Пішла вчитися в один із коледжів на швею. І дотепер вона працювала швеєю, шила одяг для військових. Дехто із місцевих жителів у приватній бесіді розповів, що із підозрюваним у вбивстві 29-річним рівнянином загибла, ймовірно, була у стосунках. Як так сталося, що велике кохання завершилося трагічною історією, уявити не можуть. Водночас ніяк не коментує свої дії і сам затриманий. Нині він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії за фактом умисного вбивства тривають. Правоохоронці з'ясовують усі обставини. Відповідно до огляду, в медзакладі 29-річний чоловік був тверезий. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Рушницю, яка була зареєстрована в установленому законодавством порядку, вилучили та скеровуватимуть на експертизу. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Сьогодні, 5 червня, 20-річну загиблу поховали на кладовищі у рідному селі Корнин. Команда телеканалу ITV Media Group висловлює щирі співчуття рідним та близьким покійної. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.